В Україні рівно 8:00, на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. У районі Золотого лунають ворожі обстріли. Окупанти вели вогонь із гранатометів, проте у штабі запевняють, поза межами ділянки, де раніше відбулося розведення військ. Загалом за добу зафіксували 15 ворожих обстрілів, переважно гранатометних. Один вогневий удар стався сьогодні у районі Новотошківського. Знову застосували гранатомети. Нагадаю, напередодні в день під час бойового завдання двоє армійців підірвалися на вибуховому пристрої поблизу Новотроїцького. Обох доправили до Волноваської районної лікарні. Стан здоров'я одного пораненого важкий, іншого – середнього ступеня важкості. Усі перешкоди на шляху до зустрічі в нормандському форматі зняті. Про це повідомила прес-секретарка представника України у Мінській тристоронній групі Леоніда Кучми. Останніми кроками в цьому напрямку стало розведення сил в околицях Золотого, Богданівки і Станиці Луганської. Колишньому гендиректорові концерну «Укроборонпром» Павлові Букіну оголосили підозру. У Національному антикорупційному бюро вважають, що чиновник оборонки подав неправдиву декларацію за 2016 рік. А саме забув вказати дві квартири та автомобілі цивільної дружини загальною вартістю понад 13 мільйонів гривень. Як повідомили в НАБУ, розслідування щодо Павла Букіна вели із серпня цього року. Місія Міжнародного валютного фонду почне працювати в Україні у четвер. Про це заявила міністр фінансів Оксана Маркарова. За її словами, 14 листопада в Києві будуть обговорювати нову програму співпраці з МВФ. Раніше у Нацбанку повідомляли, що ця програма розрахована на 4 роки, а обсяг її фінансування – щонайменше 10 мільярдів доларів. Про можливі помилки у платіжках за комуналку попереджає Мінсоцполітики. Йдеться про випадки ненарахування суми пільги за жовтень. Адже з цього місяця діє новий механізм нарахування, зазначають у відомстві. Тим, хто знайде неправильні розрахунки, радять звернутися до органу соціального захисту за місцем проживання. У Мінсоцполітики нагадали, що з листопада українці отримуватимуть квитанції з повним розміром платежу, а субсидію даватимуть грошима. Інші пільговики сплачують, як і раніше, частину платежу, а суму пільги за них перерахує Ощадбанк. Розкрадання та нелегальний експорт деревини викрили на Житомирщині. Нелегальним бізнесом промишляли двоє жителів Новограда-Волинського. Один з них купував у лісгоспах регіону необліковану деревину, другий, власник деревопереробного підприємства, виготовляв деревне вугілля. Легалізували лісоматеріали через підприємства, оформлені на безхатченків, а готову продукцію продавали в Європу. За попередніми оцінками, зловмисники вивезли за кордон продукції на понад 14 мільйонів гривень. У Київському метрополітені нові правила проїзду. Їх напередодні затвердили депутати столичної міськради. Тож, у Київському метро, зокрема, заборонено жебракувати, розклеювати рекламу, агітувати і здійснювати підприємницьку діяльність. А ще гучно вмикати музику і грати на музичних інструментах. Перевозити спортивне спорядження, приміром, лижі, санки, ковзани та велосипеди, можна лише в чохлах. Це стосується також садового інвентаря, саджанців та риболовних знарядь. У підземці не можна пересуватися на самокатах, роликах та скейтах. Заборонили вхід у метро босоніж або у спідній білизні. Із зав'язаними очима вийшли на акцію протесту жителі Чернівців. В такий спосіб намагалися привернути увагу чиновників. Мовляв, ті заплющують очі, що їдальні у школі номер 4, де навчаються їхні діти, не ремонтували вже понад півстоліття. Докладніше розповість Ольга Паламарюк. Стіни у тріщинах, підлога прогнила, меблі обшарпані. Так виглядає їдальня 4-ї школи в Чернівцях. Ремонт тут не робили більше як 50 років. От, будь ласка, дивіться, от все прогнивше, от, будь ласка, дірки, дивіться, дірки в стінах, все сіре, все мрачне, запах неймовірно жахливий. Ярина – мати трьох школярів. Розповідає, в таких умовах діти дедалі частіше відмовляються харчуватися. Я сама училась в этой школе. Я закончила в 2003 году. Там не было ремонта с 54 года. Это очень, я считаю, влияет, во-первых, на здоровье наших детей. А дети – это наше самое ценное, самое родное, любимое. Своїми силами батьки щороку ремонтують підлогу та фарбують стіни. А їдальня потребує зливу.
значних капіталовкладень. Вентиляція там не працює, замінити треба обладнання та посуд. Допомогти просили міських чиновників, писали проекти і петиції. Та все марно. Їдальню дітям! Їдальню дітям! Чорні пов'язки – це тому, що влада нас вже багато років не бачить і багато років не чує. Тому що з року в рік вони ніби кошторис, є гроші, є, все є, на другий рік буде, буде. Вони нас кожного року годують. Батьків підтримує і директор школи. Харчоблок потребує капітального ремонту. І крапка. І це вже на протязі десятків років. Про що можна казати далі? Директор пояснює, на ремонт шкільного харчоблоку потрібно 3 мільйони гривень. Для навчального закладу ця сума непідйомна. Немає грошей і управління освіти. Всі капітальні ремонти, в тому числі і в закладах освіти, виконує департамент містобудівних комплексів земельних відносин. Тому ми можемо тільки просити, клопотати. Єдиний вихід із ситуації, кажуть чиновники, просити про допомогу народних обранців. На засіданні виконкому буду просити своїх колег, будемо звертатися до депутатського корпусу про те, щоб винайшли цих 3 мільйони. Чи почують батьків нардепи, стане відомо на наступних сесіях міської ради. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Двоє українців загинули у Польщі. Вони поїхали на заробітки збирати яблука у садовому господарстві і жили на його території. Напередодні їхні тіла знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів. Біля них були пляшки з алкоголем та контейнер, з яким вони, ймовірно, прийшли по яблука. Наразі правоохоронці оглянули місце події, допитали свідків та повідомили в посольство України. В австралійському штаті Новий Південний Вельс запровадили надзвичайний стан через масштабні пожежі. З минулого тижня в регіоні горить чагарник. Полум'я знищило понад 150 житлових будинків, троє людей загинуло. З вогнем борються близько 3 тисяч рятувальників. Пожежі сприяє суха погода та сильні пориви вітру. У Всесвітній метеорологічній організації ООН заявили, що такі погодні умови склалися, зокрема, через кліматичні зміни на планеті. Очевидно, спека зіграла свою роль у цих пожежах. У квітні та жовтні на південному сході Австралії випало на 11% менше опадів порівняно з показниками, які фіксували у 1990-х роках. Бундестаг повторно проголосує за пом'якшення газової директиви для російського газопроводу «Північний потік-2». Попереднє голосування у ніч проти 8 листопада німецький парламент провалив. Директива набула чинності 23 травня цього року. Вона, зокрема, передбачає поділ компаній, що постачають і транспортують газ. Це означає, що компанія-оператор «Північного потоку-2» має бути незалежною від «Газпрому». Та в Берліні твердять, «Північний потік-2» звели до запровадження нової директиви, тож вона на нього не має поширюватися. 14 мільйонів робочих місць за 2,5 роки створила Іванка Трамп. Такі заслуги своїй дочці приписав президент США Дональд Трамп під час промови в економічному клубі Нью-Йорка. За словами господаря Білого Дому, спочатку за мету Іванка ставила створення щонайменше 500 тисяч кадрових місць, та результат перевершив усі очікування. Випускник університету у 9 років. До такого рекорду йде вундеркінд із Нідерландів. Лоран Сімонс завершує навчання на факультеті електроніки в технічному університеті Ейнговена, на який вступив лише рік тому. Перед тим за півтора року здобув атестат про завершення середньої та старшої школи. IQ у хлопчика 145. Найбільше любить математику і мріє стати кардіохірургом. Ще в школі маленький геній паралельно освоїв курс медичного факультету університету Амстердама. Понад 1500 предметів з історії розважальних парків Діснейленд і Walt Disney World підуть з молотка на аукціоні в Каліфорнії. Триватиме він 2 дні – 7 та 8 грудня. Багато лотів збереглися ще з часів появи майданчиків у 50-х роках минулого століття. Тут, приміром, можна буде придбати оригінальні проспекти, які Walt Disney роздавав банкірам та іншим фінансистам, коли шукав спонсорів. Або ж одну з перших карт Діснейленду. Один з головних лотів – співучі птахи з одного із найвідоміших атракціонів. Його відкрили 1963 року, і він став першим, де використали аудіоаніматорні технології.
Цей аукціон відстежує історію парків Діснейленд і Walt Disney World від перших документів, що стосуються обох парків, і до нинішніх часів. Причому йдеться не лише про архівні матеріали, а про предмети з парків, про частини атракціонів, про сувеніри, від попільничок до капелюхів. Торги розповідають історію одного з найбільш культових парків в Америці і в усьому світі. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч буде о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.